БУ страховики не можуть пропонувати, але знову ж таки, якщо там є БУ, в деяких випадках, навіть я б сказав, дуже часто БУ краще, ніж аналоги, тому що аналоги, з ними, до речі, багато СТО не хочуть працювати, тому що, знову ж таки, це потенційно конфлікти з клієнтами. Там щось, зазори не можуть вони виставити, там щось не так стає. І якість не та, і якісь рекламації потім. Через це ви узгоджуєте всі ці речі.